Розкажіть, який має бути пиріг каркасного будинку по нормах України, щоб у ньому було комфортно жити для постійного проживання, яка товщина утеплення, які краще фасад брати, оздоблення щоб надовше. Володимир, ви мене вибачте, але ваше питання це питання знову проєктування, Тут комплекс рішень, розумієте? По-перше, у нас бувають різні каркасні будинки: залізобетонний каркас, металевий каркас, дерев'яний каркас. У нас є різні утеплювачі. синтетичні, органічні. У нас різні варіанти фасадів. Це мокрі фасади, це вентильовані фасади. На всі ці питання ви повинні отримати відповідь саме при проєктуванні. І проєктується це починається з естетики. Тобто стилістика будинку і естетика, те, що ви хочете побачити, те, що вам подобається. Після цього врахується бюджет, кошторис, щоб трошки вас спустити на землю. Приземлити десь там, якщо у вас гроші обмаль. От. І потім вже ви починаєте обирати технологію каркасного будинку. Зрозуміло. Тобто це геть на іншому етапі. І вибір технології, вибір утеплювача буде залежати від того, який у вас фасад. Є такі люди, котрі роблять цеглу на фасаді дорогущу, і при цьому каркасний будинок. Для мене це взагалі геть незрозумілої речі. Просто незрозумілої. Я розумію, що можна комбінувати все, що завгодно, економити на стінах, а нафіга? Нафіга, коли ви можете за ці гроші збудувати нормальний будинок одразу? Більш довговічний за ті самі гроші. Тому спочатку естетика, бюджет і лише потім остаточне рішення по матеріалу каркасу і матеріалу утеплення. Значить, найчастіше те, що ми можемо з вами на сьогоднішній день побачити Каркасні будинки, товщина утеплювача повинна бути загальна разом з каркасом 250 мм. Мінімум. Чому? Там виходить так. Якщо ви порахуєте теплоспротив мінеральної вати для каркасних систем без врахування дерев'яного каркасу, там проходить 200 мм, трошечки з запасом. Але в дерев'яному каркасі, якщо ми беремо, беремо стінку, там 20-30% це дерево. А воно холодніше мінеральної вати, тобто воно місто холоду. І виходить так, що ці 20 см треба перекривати 50 мм перехресного утеплення. І тоді ваша стінка ціліком з урахуванням дерев'яного або металевого каркасу потрапляє в норматив перша кліматична зона. Але в другій я би робив так само, тому що в другій зоні там спекотно. І Чим краще утеплений будинок, тим менше ви будете витрачати гроші на влітку на кондиціонер. А в першу кліматична зона ви будете взимку більше економити. Тому все ж таки я не дуже розумію, чому у нас поділяють перша і друга зона, тому, ну, тому що так, клімат різний, але все ж таки у нас холодно, у них спекотно. І там, і там енерговитрати. У нас на обігрів, у них на охолодження. І ось виходить так, що от всі каркаси, котрі ми знову ж заходимо з вами в Тікток, куча таргашей. Карпати, Закарпаття, Закарпаті. 15 сантиметрів ефективного утеплювача. Хтось там, 20, у нас супертеплий дом, 20 см. Купуйте у нас! Ти дивишся на все це. Ну, цирк просто, цирк. З 2021 року норми стали жорсткіше. Жорсткіше все. Мінімум 3 роки, хлопці, ви неякісно будуєте. Мінімум 3 роки. Це я в адрес тих, хто на продаж. От. І Тому ви, коли дивитесь, ви повинні це розуміти. Тобто, синтетичні утеплювачі це орієнтуємося на 25 см. Орієнтуємося. Тому що якщо у вас вийде 23, тому що матеріал трошки тепліший, але ну, немає 3 см, він 5-сантиметровий кратний, все одно буде 25. Тому орієнтуйтесь на те, що в каркасному будівництві стіна повинна бути 250 з утепленням. Утеплювача 250. Якщо це мінеральна вата, значить у вас буде вентильований фасад. Бажано вентильований фасад. Звісно, можна використати технології мокрого фасаду з, з, з господі з оздоблювальними матеріалами високої паропроникності але по факту для мінеральної вати все ж таки був, є і залишається кращий варіант це вентильований фасад. А вентильований фасад це розповсюдження в, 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 при пожежі огня за вентильованим фасадом. Тому вітробар'єр повинен бути е, саме затухаючий, е, фасад бажано не горючий, а це дуже дорогі фасади. Тобто це, наприклад, не, не пластиковий сайдінг, як ліплять. Да? Це не дешеве деревом обшите або це метал, може бути фальс, це можуть бути якісь там японські панелі типу Треспа. Наприклад. Це можуть бути цементно-полімерні сайдинги. На фасаді, котрі не горять. Тому все це от, ви повинні розуміти. Якщо у вас дерев'яний каркас і туди всунули пінопласт, ні в якому разі. Тому що якщо, не дай Боже, пожежа, це все. Це два-три вдоха і людини, людей немає. От, навіть якщо у вас пінопласт Г1. Дуже сильне димоутворення, все ж таки. От, дуже токсичний дим, і разом з деревом це дуже погане об'єднання. От. Металевий каркас, я не люблю металевий каркас, тому що все ж таки це різаний каркас, тампований каркас, це каркас, котрий при дельті нашої температури сильно грає на температурах і може пощовати. Ну і дерев'яний каркас пощокувати, поскріпує іноді. А металевий теж може. От. Тому ну, я не люблю такі технології. все ж таки, Хоча з точки зору екології. Металевий каркас і мінеральна вата, вроді би плюс, тому що мінвата захищає метал від вогню. Тобто, ну, Теплоізолятор, НГ. все ж таки. От. Але все ж таки на металі багато конденсату утворюється, і якщо десь буде не, боже, не дуже гарна пара ізоляція, то можуть бути проблеми із водою, із-за конденсації не, не мерзає за зиму на, на металі, а потім тане і витікає десь там під підлогою, під плінтусом. От. Але люди, що будують на продаж, да, як під оренду будинки або швидко треба збудувати, так, для цього ці технології, звісно, підходять. Я сторонник все ж таки будівництва з органічних матеріалів. Тобто, якщо це каркасні технології, то дерев'яний каркас і органічні наповнювачі. Або от конопляний утеплювач, наприклад. От, я вважаю, що для людини це більш екологічні чистий, безпечний матеріал. Навіть е, цей конопляний бетон його запалити Ну неможливо. він Горілка на нього направлена, він розгрівається аж червоний, а полум'я немає. Не горить. В окно не дає. Тому це дуже все цікаво. От, і хто обіспокоєний екологією, то може звернути на це увагу. Це не, це не дешеве будівництво, щоб ви розуміли. Це не дешеве. Там вартість буде, як будинок з газоблоку, як зсегли. Але це буде значно швидше і це все ж таки екологічне чисте будівництво. На схилах не бажано будувати кам'яні будинки, бо вони важкі. Потребують важких фундаментів, і це може утворювати проблеми з рухом води і підсилювати і всякі моменти, тобто коли схил з'їжджає разом з будинками. Тому на, на схилах не бажано будувати кам'яні будинки, там все ж таки більше каркасний. Тому якщо подивитися все ж таки в сторону каркасного екологічки чистого, навіть якщо він по ціні цегляного будинку, ну, все одно це екологічки чистий матеріал.